Російські окупанти теж привели у бойову готовність Чорноморський флот, який базується в анексованому Севастополі. Про це повідомляє кримський канал Телеграм. Йдеться, що офіційно у Середземному морі біля берегів Сирії вже перебувають кораблі «Допитливі» зі смерчем 2, адмірал Есен, адмірал Григорович з калібрами на борту, а ще великі десантні кораблі «Цезар Куніков», «Орск» і «Мінськ». При цьому, пише кримський канал, до берегів Сирії можуть спорядити фрегат «Адмірал Макаров» з крилатими ракетами «Калібр». Нині він буцімто базується в Балтійську.